Це Антон Соколов. До 2014 року працював маляром. Коли на сході України розпочався збройний конфлікт, чоловік добровільно пішов до військкомату. Півтора роки служив у батальйоні «Айдар» гранатометником, після чого підписав контракт. Я коли працював на своїй роботі, у мене дуже боліло серце за тих людей, котрі вже пішли туди. Я не хотів сидіти. Я просто зірвався і поїхав. Олег Кравець пішов служити також на початку 2014-го. У складі тоді ще 28-ї окремої механізованої бригади перебував у зоні бойових дій. 14 березня 2015 року поблизу Мар'їнки чоловік підірвався на розтяжці. Говорить, для кожного жителя країни, яку спіткала війна, ризикнути своїм життям та стати на її захист – абсолютно природна реакція. Ми стояли всі пліч-о-пліч, і ми, як чоловіки, просто виконували свою безпосередню функцію захисту своєї вітчизни. Якщо чоловік забиває гвіздок, йому не потрібно за це постійно медалі давати. Просто є речі, які потрібно виконувати, і кожен має робити. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібрались близько 200 людей. Вшанували пам'ять добровольців, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції, гімном України, хвилиною мовчання та покладанням квітів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.